Всім привіт, я Коля, а це мій город. Скоро почнеться сезон картошки. Хто хоче фізично поработати, пишіть, бо я їбав її садити. Мою дрова, весною городи. Але що зробиш? Хочеш жити, умій вертець. Ну ви поняли, що картошка пішла по пизді. Дрова, фу! Город, фу! Город, смотри. Кстати, там не є, там немає.